Вже завтра о 19:00 у Львівському органному залі стартує Леополіс Барок Фестивал. На відкриття дійства завітає диригент Теодор Кухар разом із солістами Йозефом Шпачиком, наймолодшим скрипалем, концертмейстром в історії Чеської філармонії та Уляною Макеєвою, однією із найвидатніших гобоїсток України. В цей вечір для вас звучатиме симфонія номер 2 Карла Баха у виконанні Ukrainian Festival Orchestra, а також традиційні для Львівського органного залу пори року італійського композитора Антоніо Вівальді.